Американська мрія була окреслена в період Великої депресії. Хоробра, українська мрія народжується зараз, в період Великої війни. Ми, коучі, знаємо чітко, чим відрізняється мрія від цілі. Та для багатьох українців звичайні цілі і навіть буденні задачі стали мріями. Виспатися, обійняти кохану людину, приготувати сніданок у себе вдома. Так у 2022 році моєю мрією було народити дитину у пологовому. І над мрією, щоб пологовий мав операційну у бомбосховищі, бо я мала медичні покази від попередніх пологів. Десятки прекрасних жінок, вагітних, а хтось із новонародженим немовлям прямували в укриття у будь-який час доби. Замість Моцарта – звуки повітряної тривоги. І дай Боже, щоб тільки тривоги. Замість індивідуальної палати – ковдри на піддонах, такі собі саморобні дивани із ящиків. Та години під землею в очікуванні відбою. Та коучингове мислення, навички керувати станами і там допомагало тримати клімат і у себе, і в оточенні. Я, як ніколи тоді відчула, що багаж, який з тобою, він нематеріальний. Знання та досвід набули нових сенсів. Нових сенсів набула і робота. Донати, волонтерство, служіння. І, знаєте, навіть коли сили були на нулі, на чистому дні, я б сказала, то розуміння, що проведений вебінар в академії впливає на стратегії мислення українців, змінює рамки фреймів, і вже сьогодні внески від нього допоможуть купити каски нашим військовим. Давала нову енергію, давала крили, друге, третє, п'яте дихання рухатись вперед. Коуч-позиція. Компетенція 5.3. Керування своїми емоціями, щоб залишатися в присутності клієнта, набуло нової, психопідтримуючі сили. Ось, наприклад, декілька запитів, які зараз згадую. І згадую, і мурахи знов біжуть по тілу. Я прийшов, щоб знайти рішення, як забрати маму з Маріуполя. І в результаті перші кроки після сесії – це вичистити всі соцмережі, телефон, бо попереду чекатимуть фільтраційні табори окупанта. Я хочу повернутися додому у зону бойових дій в Харківській області на 2 дні, щоб забрати документи, які не можу тут відновити. І хочу сьогодні поміркувати, розробити план, як залишитись живою. Я хочу дати життя стартапу, про який так мріяв мій коханий. У його пам'ять мого захисника. Ми, коучі, з вами професійно досліджуємо зміст слів, емоцій. Ну, це наша з вами професійна компетенція. Та часом ось собі не вистачає сил та емоцій, щоб описати їх. Таких слів просто ще не існує. Просте питання, як ти, вводило і досі вводить в ступор. Постійна робота над собою, своїми скілами. Коли до війни, наприклад, допоміжними знаннями, крім коучингу, для мене були знання з психології особистості, когнітивної психології, НЛП. Я 2 роки йшла до майстра, і саме в час війни з 2-місячною донечкою на руках захистилася і отримала диплом. Чи думала я тоді, що буду отримувати знання з трансформації історичної, колективної травми, протоколів роботи з травмами війни, ПТСР, у провідних фахівців США, Франції, Нової Зеландії, які працюють руками в гарячих точках світу? Звичайно, ні. Але цей досвід зараз критично важливий. Домовленості в
Викликання довіри та безпеки, наша четверта компетенція, набули трансформації. Що от зазвичай в звичайному житті ми вкладаємо в поняття безпека у коучингові взаємодії? Що? Ми ж в Україні 2 роки під безпекою в прямому сенсі маємо фізичну можливість жити. Ми мріємо жити. Тривога, обстріли, вибухи, дрони. Планування стало космічно гнучким. Навіть зараз, от перед виступом, була повітряна тривога, і дякуючи Богу і нашим повітряним силам України вже відбій. То планування не просто космічно гнучким, воно just in time, цю секунду. Узгодження на двосторонній основі неможливості гарантування тривалості коуч-сесії, її фізичне проведення, що у разі небезпеки миттєво припиняється робота, бо життя – то понад усе. Мовчу вже про періоди блекаутів без електрики, світла, тепла. Бліцтаймінг – сесії по 15-20 хвилин, сесії з вокзалів, кордонів, сірої зони, зоною окупації – сесії, після яких просто дякуєш Богу, що заради цих 20 хвилин варто було крайні 5 років фігачити в коучингу. Раніше, наприклад, для мене організація робочого простору була персональним знаком якості. Хто зі мною дотикався, знає це. Та скільки сесій було проведено за ініціативи та згоди клієнтів лише з навушником у вусі, у сквери, з возиком, недалеко від мого місця укриття, та наспіх організованому офісі із колобок у камірці. Багато викликів, непрості емоції, велетенська віра і розуміння на фізичному рівні, що робота із сенсами дає життя. Мій екс-клієнт, нині ротний Збройних сил України, якось написав: «Знаєш, війна – то унікальний тренінг, де ти і захисник, і побратим, і лідер, психолог, священник, а часом і коуч. Щодня згадую твоє питання з минулого життя як паливо. А заради чого більшого все це? Заради чого більшого?» Хоробра, українська мрія починається з кожного з нас. З хоробрості помріяти, побачити своє квітуче, щасливе майбутнє, навіть у порожнечі невизначеності, у турбулентності, у часи гучних обстрілів, вибухів, боротьби, за сотні кілометрів вимушено переселених у своєму домі чи зйомній квартирі, чи в окопі. Заради чого більшого? Заради чого більшого? Я народилась в Україні. Заради чого більшого? В мені тече козацька кров. Заради чого більшого? Ми, українці, зараз на сцені світової історії. І яка моя партія в ній? Я знаю, бачення хороброї української мрії покликано розкрити весь потенціал українців, взяти всю потужність нашого колективного, родового та розбудувати щасливу, квітучу країну на нашій Богом даній землі. І вічна пам'ять тим, для кого ця мрія стала довшою за життя. Дякую вам, рідні українці, колеги, партнери. Захоплююся вашою сміливістю, завзяттям. Ви дивовижні надлюди, люди з структури нової України. Не просто люди з сталевими яйцями, а космічною волею.
Дякую, що знаходите в собі силу та енергію зміни, силу творення. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Дякую всім партнерам світу за підтримку сторони світла, правди, свободи, життя. З вірою світло. Ваша коуч-зірок Христина Винниченко. Дякую.